До Дня Незалежності України в німецькому Гановері провели Дні української культури. Події відбулись співпраці Української спілки Нижньої Саксонії та парафії Святого Володимира, Української греко-католицької церкви за підтримки управління культури Гановера і інших німецьких організацій. Понад 60 людей, з яких 20 німці, самостійно ліпили вареники і брали участь в інших подіях. Також представники української громади взяли участь у перегляді фільму «Стоп, земля», який був вибраний для показу у німецькому Берлінале у 2021 році. Українська греко-католицька церква передала карету швидкої допомоги на фронт. Кошти на авто зібрала парафія Покрову Пресвятої Богородиці в Пирогові. До збірки долучились благодійники із компанії «Кілто» і вірні Української греко-католицької церкви у Іспанії та Німеччині. Вартість автомобіля – 10,5 тисяч євро. У авто до захисників із 57-ї бригади доправили гігієнічні набори від Патріаршої фундації «Мудра справа», портативну зарядну станцію від фонду «Рій» і медичні прибори та смаколики. 27 серпня у Марійському духовному центрі Зарваниця відбулась єпископська хіротонія нового єпископа-помічника Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви владики Володимира Фірмана, дотеперішнього ректора цього відпустового місця. Головним святителем став отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, а співсвятителями – владика Василь Семенюк, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський, та владика Богдан Данило, єпископ єпархії Святого Йосафата з осідком у місті Парма, штат Огайо. Також у божественній літургії взяли участь численно зібрані єпископи, духовенство і вірні Української греко-католицької церкви. У Патріаршому домі у Львові відбулась зустріч отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава з представниками Української церкви християн Віри Євангельської. Під час зустрічі ділились досвідом та інструментами для психологічної і духовної підтримки українців. Участь у події взяла голова комісії в справах душпастерства охорони здоров'я сестра Севастьяна Карвацька. За її словами, Українська греко-католицька церква радо ділиться деталями своєї програми зцілення ран війни і запрошує до участі у вишколах представників різних конфесій. Архієпископ і митрополит Львівський владика Ігор Возняк посвятив відреставрований 250-літній храм та престіл у селі Морянці, що на Яворівщині. Подія відбулась на свято Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня. Дерев'яна церква Успіння Пресвятої Богородиці – пам'ятка архітектури 18 століття. Згідно із архівними даними, парафію села створив Ігнатій Цетнер. Церкву збудували в 1766 році. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового попрощались із загиблим військовим пілотом Джусом. Андрій Пільщуков загинув в авіатрощі на Житомирщині під час військових навчань. Сотні киян, військові, друзі та родичі загиблого героя провели Джуса в останню путь. Церемонію відвідав також командувач повітряних сил Микола Олещук. Напередодні стало відомо, що за його наказом капітану Андрієві Пільщукову присвоєно військове звання майор посмертно. Він був одним із тих, кого називали привидом Києва із перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Він боронив Україну в небі. Отець і глава Української греко-католицької церкви опублікував заяву щодо дискусії довкола деяких висловлювань Святішого Отця Папи Франциска на зустрічі із католицькою молоддю Росії 25 серпня. За словами Блаженнішого Святослава, вірні Української греко-католицької церкви сподіваються, що слова Святішого Отця були сказані спонтанно, без жодних спроб історичних оцінок, а тим паче підтримки імперіалістичних амбіцій Росії. Блаженніший Святослав закликав вірних помолитися за плідну роботу синоду єпископів Української греко-католицької церкви в Римі. Він відбудеться з 3 по 13 вересня. До слова, 10 вересня о 13:30 за римським часом у базиліці Святого Петра у Ватикані відбудеться архієрейська божественна літургія, яку очолить Блаженніший Святослав у співслужінні з єпископами синоду Української греко-католицької церкви.